Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської ректорської єпархії Міжрелігійного громадянського природоохоронного форуму Східної Європи «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення Церкви. Нашим партнером у підготовці і випуску екологічної рубрики є Союз охорони природи Німеччини. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогоднішня наша тема – сталість або сталий розвиток як прояв християнської відповідальності за створіння. Проблематика охорони довкілля все більше сприймається як соціальний виклик, що виходить поза межі економічно-технологічних проблем. У ній виражається також етична та духовна криза людини. Зорієнтуватися у пошуках відповідей пропонує принцип сталості або сталого розвитку, що вимагає об'єднатися для подолання бідності у світі, зменшення екологічного навантаження та підвищення ефективності господарської діяльності в процесі суспільного розвитку. Сталість все більше сприймається у церквах Європи та наповнюється змістом в діалозі з наукою, християнською вірою та церковними традиціями. Засади сталого розвитку закорінені в християнському соціальному вченні і потребують розробки своїх етичних аспектів у світлі актуальних вимог, боротьби з бідністю, подолання безробіття, яке є в багатьох країнах Європи та інших країнах світу. Католицька церква дуже активно почала розглядати тему сталого розвитку з часу однієї важливої зустрічі католицьких єпископів Європи, яка відбулася в місті Баден, Словаччина, у 2001 році. Це був один з шести великих консиліумів, присвячених проблемам збереження природного середовища, які організувала Рада єпископських конференцій Європи, ЦЦЄ, з питань довкілля на початку 21 століття у різних містах Європи. Так от, обговорення у надзвичайно гостинній атмосфері у Словаччині привело до наступних висновків. Свідчення віри у Бога Творця та створіння через природоохоронні ініціативи у церквах і суспільстві бракує не первинних теоретичних суджень про охорону довкілля та відповідальність за створіння, а достовірних свідчень власними діями. Тому ключове значення має послідовно сталий християнський стиль життя. Церква виконує не лише роль захисника створіння, а й розробляє проєкти та подає альтернативи. Позитивними прикладами для цього є церковна підтримка нешкідливого для людини екологічного виробництва в країнах, що розвиваються, наприклад, виробництво кави, текстилю, квітів і так далі. Використання церковних земель та будівель, яке не шкодить довкіллю, загальні договори про постачання відновлювальної енергії, монастирі як місця сталого способу життя, екологоосвітні заходи церкви через катехізацію та під час уроків християнської етики і багато інших цікавих ініціатив. У своєму різноманітті все це є маленькими кроками символів надії, які нам дав Господь. Всі християни повинні засвідчити віру у Бога Творця та створіння послідовним, бережливим до довкілля способом життя. Радість від створіння, як складова сталого способу життя, це зміна способу життя лише тоді матиме успіх, коли вона сповниться радістю від створіння. Готовність навчатися, діалог та співпраця – також важливий принцип. Лише через готовність навчатися, діалог та послідовну співпрацю з іншими конфесіями, віросповіданнями, суспільними групами та державними установами церква може бути достатньої фахової компетенції для ефективних відповідей на комплексні вимоги сталості. Підґрунтям для необхідного екуменічного об'єднання сил пропонується прийнята у квітні 2001 року у Страсбурзі екуменічна декларація, в якій церкви беруть на себе зобов'язання сталого способу життя. Для суспільної співпраці дають добрі можливості процеси порядку денного на 21 століття, в яких вже беруть участь численні церковні об'єднання деяких країн Європи. Християни активно шукають діалоги з носіями рішень у політиці, економіці та культурі. Церква, як всесвітнє об'єднання, виступає за міжнародну солідарність. Необхідно зберегти та повторно залучити культурну ідентичність Європи можливостями, ідеями державної, центральної та східної Європи, іти далі цим шляхом сталості, який на сьогодні є, мабуть, єдиним принципом, по якому ми можемо зберегти Боже створіння природу. На сьогодні наш ефірний час добігає кінця.
Наступного разу продовжимо розгляд питань і стан вчення церкви стосовно створіння та екології. А сьогодні я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, наступний четвер. Нагадую, що ви дивились екологічну рубрику «З вірою у серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.